Отже, позачергові вибори до Верховної Ради відбулися. Про це на брифінгу ЦВК заявила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Усі подробиці розпитаємо в нашої кореспондентки Катерини Стривкової. Вона працює в ЦВК і зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Катю, вітаю. Скільки наразі опрацьовано протоколів? Які останні цифри підрахунку? Олександре, вітаю. Продовжується підрахунок голосів у ЦВК. Оновлені дані одразу виводять на екран позаду мене. Оновлюються вони щохвилини, тож пропоную подивитися ближче. Отже, на цю хвилину опрацьовано вже понад 58% електронних протоколів. У нас є п'ятірка лідерів. Партія «Слуга народу» набрала понад 42% голосів. Опозиційна платформа «За життя» – майже 13%. За «Європейську солідарність» проголосували майже 9% виборців. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» отримало понад 8%. І політична партія «Голос» має результат понад 6%. Інші партії поки що не долають прохідного бар'єру у 5%. І, нагадаю, активність виборців склала майже 50%, а це найменше в історії України. На ранковому брифінгу керівники ЦВК повідомили, що виборча кампанія відбулася і її можна вважати завершеною. Також вони пояснили, що така низька активність виборців може бути пов'язана із тим, що вибори проходять улітку і вони позачергові. І з якими ще труднощами довелося стикнутися, прошу послухати. Кожного дня на кожному засіданні практично Центральної виборчої комісії ми змушені були проводити заміни. Замін була надзвичайно велика кількість, і навіть в останні дні, навіть вчора, в день голосування, у нас змінювався керівний склад однієї з окружних виборчих комісій. Звичайно, це не сприяє точності і швидкості процесу, і це призводило дуже часто до помилок, до інколи курйозів, але, на щастя, навіть такий, скажімо, екстремальний режим роботи дільничних та окружних виборчих комісій не завадив, як ви бачите, і швидкості, і точності, як проведення голосування, так і встановлення результатів. Крім того, нам вдалося поспілкуватися з іноземними спостерігачами. Зокрема, голова грузинської ЦВК Тамара Жванія наголосила на тому і відзначила, зокрема, швидкість, точність та прозорість виборчого процесу. Це були чудові вибори. Ми спостерігали за голосуванням у Жашкові та в Умані. Адміністрація належно підготувалася, як слід забезпечувала виборців. Обстановка була цілком мирною, і я можу запевнити, що українці справді зробили свій вибір вільно та демократично. Загалом більше сьогодні брифінгів у ЦВК не анонсують, але сподіваються вже завтра розпочати безперервне засідання, на якому прийматимуть вже оригінали протоколів із мокрими печатками. Олександре? Дякую, Катю. Це була Катерина Сривкова з останніми даними із Центру виборчкому.